Так я вже казав, що е, мені особисто подобається більше інша ознака. Біофізика це наука, якою займаються біологи, а фізика живого це наука, якою займаються фізики. Оскільки у нас школа з фізики, то, мабуть, для нас фізика живого трошки ближче. Але все одно, це е, не дуже зрозумілі поняття, і кожен раз, коли ми входимо в якусь нову науку, з ми починаємо? З занурення в першу джерелу. Ось давайте спробуємо почитати літературу найрізноманітнішу згідно з ну, рівнем підготовки і з бажаннями, і що ми тоді побачимо. Ми можемо так, тепер взяти або шкільний підручник, або якісь наукові статті, або монографії. Якщо ми будемо уважно їх вивчати, то дуже швидко ми в усіх джерелах, незалежно від їх рівня, побачимо достатньо близькі лексично речення. Ось я кілька речень таких виписав. І ці речення місяць собі зі слова, які нас, фізиків, ну, трошки починають бентежити. І поясню, як. Наприклад, антитіла розпізнають чужорідні речовини. Ми одразу задаємо питання, а якими органами чуття? Антитіла – це молекули. У них нема ані вух, ані носа, нічого нема. Як же вони розпізнають? Ферменти регулюють перебіг біохімічних реакцій. У Нас регулювальник асоціюється із поліцейським, який стоїть на узбіччі і там своєю паличкою, показує, куди їхати. Отже, якими методами впливу ферменти це регулюють? Білки керують функціями організму. Ну, то взагалі директор якийсь, хто їх уповноважив керувати. Ну і нарешті, саме зараз популярне речення: ген відповідальний за. А тут можна ставити що завгодно. Журіння, сонливість, мову, колір волосся і так далі. Але це дуже серйозне дієслово. Відповідальний перед ким? Отже, коли ми, врешті, Пригорнемо цю купу літератури, то у нас складається враження, що ми читаємо науково популярний якийсь роман, науково-фантастичний роман про мікросвіт, заселений якимись мікророзумними істотами, в яких є своя яка, соціальна схема, свій президент, своя армія, свої лікарні, своя медицина, торгівля, транспорт тощо. Звичайно, нас як фізики все задовольнити не може. Нам все ж таки треба розібратися, як воно все це побудовано. Отже, тепер можна сформулювати такі. Перечитавши літературу, ми для себе сформулюємо такі висновки. Отже, і що побудовано живе? Тут традиційна біологія знаходиться на дуже високому рівні. На сьогоднішній день розшифровано. Там, кілька мільйонів надскладних молекул, білків, ДНК і інших біомолекулярних об'єктів. Можна тільки дивуватися, як їм це вдалося зробити. Друге питання як живе функціонує. Тут теж побудовано схеми багатьох тисяч найскладніших біохімічних реакцій. Які складаються із величезної кількості ланок, компонентів, одну таку трошки згодом бачимо, тут, тут теж питань нема. Ось, коли ми задаємо питання, а як, чому живе функціонує саме так, то дуже часто традиційні біологи нам відповіді дати не можуть. От щоб продемонструвати е от ці наші висновки, давайте розглянемо. Найпростішу біохімічну схему, яка існує на сьогодні в традиційній біологічній науці. це спрощена, між іншим, схема комплексу біохімічних реакцій метаболізму глюкози в людському організмі. Вважається, що розклад чи метаболізм глюкози це найпростіша схема. Ми бачимо, ця схема спрощена, вона включає в собі кілька сот елементів. Кілька, стільки ж, кілька сот розгалужень хімічних реакцій, ось червоним прямокутничком виділено ще і якась там внутрішня її там ланочка, ми бачимо те, що вони дуже і дуже складні. І пояснити, чому це все працює як одна, один цілісний механізм, як одна дуже складна машина, ну, я думаю, що ніхто не візьметься. От працює і все. А це процес бродіння? Бродіння десь там теж заховано. Глюкоза включена в метаболізм, процес утравлення, і ну, бродіння це простий варіант, коли у нас, наприклад, там дріжджі є, і вони дозволяють. Ну, саме Бродіння, воно простіше, значно. А це метаболізм глюкози включений в організм людини. Ось так. Ну, бродіння теж, я думаю, що не набагато менше. Може, трошки менше, але не набагато. Звичайно, що фізиків така, такий підхід задовольнити не може. В нас все ж таки цікавить питання чому. І е, можна пояснити на фізичному прикладі, чому фізики, власне, і намагаються відповісти на питання чому. Приклад із фізики. Який для більшості із присутніх, я думаю, більш-менш буде зрозуміли. Отже, розглянемо дуже простий об'єкт, атом водню, і будемо послідовно задавати оці три питання, які ми щойно задавали по відношенню до біологічних якихось процесів. Перше питання і що побудований атом водню? Я думаю, відповідь елементарна. Навіть ті, хто там до Атомної чи ядерної фізики ще не дійшли в своїй програмі, то із курсу хімії, та й взагалі із загальних міркувань знають, що атом водні побудований з позитивного протону і негативного електрону. Питання друге: як функціонує атом? Ось тут 99% людей, які відповіли правильно на перше питання, дадуть відповідь, таку, що електрон обертається навколо ядра. До такої відповіді нас підштовхують і взагалі такі поняття, як орбіта електронів, і відповідні малюнки в кабінеті фізика, фізики, кабінети хімії, де ви пригадуєте, навколо ядра є там якісь еліпси, які демонструють електронні орбіти. А от третє питання: чому атом стійкий, або чому він так функціонує? Одразу наштовхується на дуже серйозну проблему. Оскільки електрон це заряджена частинка. Рухається він по колу, тобто рухається із прискоренням, то згідно із законів електродинаміки, він має випромінювати електромагнітну хвилю або втрачати енергію. Неважко порахувати, що якби у нас електрон дійсно обертався навколо ядра. То він приблизно б за час 9, 10, в мінус 9 секунди впав би на ядро. Отже, електрон, який обертається навколо ядра, ця система не дієздатна. В свій час, це на початку ХХ століття, це фізиків так збентежило, що вони почали шукати іншу відповідь на питання, чому атом стійкий. Для цього довелося дати іншу відповідь на друге питання, яке нам здавалося очевидним. Відповідь була дуже неумоглядна. До неї ну, треба звикнути, і, мабуть, для більшості з присутніх вона буде просто незрозумілою. Але в свій час вирішили чи зробили таке припущення, що мікрочастинки за певних умов можуть проявляти і хвильові властивості, і кожній мікрочастинці можна поставити відповідність хвилю, і тоді. Існування електрона навколо ядра можна собі уявити як існування деякої стоячої хвилі в околі ядра. Це не окрема частинка, яка там літає по колу, а це певна електронна хмара, яка просто існує навколо ядра. Саме на цій ідеї побудована і вся сучасна квантова фізика. Яка показує свою надзвичайну ефективність і розвиток фізики в ХХ столітті, мабуть, і видався таким бурхливим завдяки оцій надзвичайно сміливій, яскравій і такій неочевидній ідеї. Зрозуміло що фізики, саме ті, які були Ну, стояли в основі чи заснували цю квантову фізику, квантову механіку, не могли байдуже пройтись повз проблеми біології, вони в той чи інший спосіб намагалися якісь свої методологічні підходи втілити і в, в біологічних якихось аспектах, тобто намагалися відповісти на питання за біологів, чому ті або інші біологічні явища відбувається саме так. Можна згадати таких видатних фізиків Нобелівських лауреатів, як Нільс Бор, Вейнер Гейзенберг, Ервін Шведінгер, які таких, робили певні внески для розуміння живого. Сюди ж треба віднести нашого видатного співвітчизника, багаторічного директора Інституту теоретичної фізики Олександра Сергійовича Давидова, чия книжка біологія і квантова механіка стала настільною книжкою усіх фізиків, які в той або інший спосіб хотіли б. Ну, якісь робити внески в біологічних науках. Але, мабуть, найбільш значним внеском в розуміння, чому біологічна система існують саме так, зробив ще один дивідний фізик ХХ століття це Герберт Фріоліх. В середині 60-х років. Він висловив таке піонерське, надзвичайно сміливе припущення, що в біологічних системах можуть існувати так звані когерентні стани, які забезпечують життєдіяльність організму на всіх рівнях, від мікробної клітини до людини. Ця ідея була настільки плідною, що можна сказати, що середині 60-х років у нас виник такий цілий напрямок, який ще поки не називався. Фізикою живо, але цей напрямок був дуже активно вивчався, Раз на два роки збиралися симпозіуми, конференції, виходили товсті збірки найрізноманітніших статей. І ось можна сказати, що звід... тут є деяке коріння тої науки, ми обговорюємо. Але оскільки ми зустрілися із терміном когерентним, треба, не всі, мабуть, знають, що це за термін. Це термін, запозичений із фізичної оптики, мабуть, треба на ньому зупинитись трошки детальніше. Отже, когерентність, це з перекладу з латині означає такі, що знаходиться у зв'язку. Це узгодженість кількох коливальних або хвильових процесів у часі. Найпростіше когерентність можна продемонструвати на відомому досліді юнга, який входить в шкільні підручники, і цей малюночок взятий із іноземного шкільного підручника. Ідея така: якщо ми на шляху хвилі, світлової хвилі розмістимо Якусь перешкоду з двома невеличкими отворами, то світло буде проходити через кожний отвір, і кожна... оцей отвір формуватиме таку вторинну хвилю, яка матиме сферичну форму. Будуть дві хвилі, які є деяка буде область, в якій ці хвилі будуть перекриватися. І в цій області ми будемо спостерігати явище, яке має назву інтерференція. Проявлятися буде в наявності. Темних і світлих смуг. Світла смуга це, це місце, де хвилі додаються, темна смуга, де ці хвилі віднімаються. Ну, Найлегше інтерференцію спостерігати на поверхні води. Якщо кинете тут два комінці, від кожного комінця буде розходитись така радіальна хвиля, і в області, де ці хвилі перетинуватимуться, от вийдете на вулицю подивитесь, буде така стояти рябь, але стояти на місці, вона рухатись не буде, буде нерухомою. Будуть такі горбики і впадинки, які ну, існуватимуть достатньо довгий час, поки ще розходяться колами хвилі на воді. Такі хвилі, які мають однакову частоту і стали у часі СУФАС, називаються когерентними. Когерентними також можна назвати і джерела, які випромінюють когерентні хвилі. В даному випадку когерентними є оці два отвори, які випромінюють дві сфоричні хвилі. З явищем когерентності, інтерференції, ми повсякчасно зустрічаємось в житті, в дуже яскравих, красивих проявах. Це, це наприклад, така барвиста миль барвисті такі. Мильма... Мильні бульбашки різнокольорові, яка переливається різними кольорами, і це пов'язано з інтерференцією на тонких плівках. Плівка в мильній бульбашці складає там якісь одиниці нанометрів, на ній відбувається розщеплення пучка, і потім пучок, який відбився від верхньої, верхньої поверхні і нижньої поверхні, додаються десь в околі нашого зору. Ми бачимо. Таке дуже красиве переливання кольорів, переливання, тому що все ж таки у нас трошки товщина цієї плівки дихає. Інший більш стабільний приклад це коли у нас якась нафта чи бензин розлита на поверхню землі. Ми теж маємо тонку плівку, але яка вже стаціонарна. Тому ми сприймаємо цю розлиту нафту чи газ, керосин, бензин, як такий, наче як. Різнокольорові як ось такі малюнки, але знов-таки вони пов'язані з існуванням інтерференції світла на тонких плівках. Повертаємось до ідеї Фрюліха. Ідея Фрюліха достатньо просто ілюструється і має цілком аргументовані, ну цілком аргументовані елементи для побудови моделі. Отже, Фрюлі вважав, що жива система побудована із диполів, тобто частинок, які, От, що таке диполь, це частинка з одного кінця позитивний заряд, з другого кінця негативний, і ці заряди, зв'язані між собою через якісь там пружні сили, цей диполь може коливатися. За звичайних умов чи за загальних умов диполі розташовані хаотично. І коливаються там кожний із своєю частотою, і один одного не відчувають. Але таку систему можна описати аналітично і показати, що за певних умов диполі починають між собою взаємодіяти, вся енергія може зосереджуватися в одній частоті, кажуть, в одному типі коливань, і диполі починають коливатися узгоджено. Із однаковою фазою і з одною частотою. Таке явище називається резонанс, і з явищем резонанс теж зустрічається в шкільному курсі. Ну, а найкраще, найближчий приклад це коли у нас є міст, а по мосту йде там підрозділ військових, то їх тоді просять йти не в ногу. Бо коли вони йдуть в ногу, марширують, то це очевидно. Саме якраз і когерентна поведінка. Тобто, всі крокують з одною частотою, з одною фазою. Ну і перехід от в такий ось когерентний стан за Фріоліха може призвести до суттєвих біологічних наслідків. І, власне кажучи, Фріоліх і спробував пояснити всі такі важливі біологічні процеси, тим. Що в них за певних умов може виникати із такого розрізненого хаотичної поведінки, отака узгоджена поведінка. Власне, це є відповідь чи намагання відповісти на питання, чому живе функціонує саме так. Ну, тому що на якомусь рівні всі елементи цілого починають працювати узгоджено. Ось так. Звичайно, що яка б не була б гарна, красива і умоглядна теорія. Вона вимагає якогось експериментального підтвердження. Почали одразу після того, як Фрьоліх висловив свої припущення, почали шукати або намагатися побудувати свої експерименти, або шукати можливо відомі експерименти, які ну, не мають такого доброго, гарного пояснення. Виявляється, що такі експерименти є. Один з них відомий вже 100 років. Це так зване утворення стовпчиків еритроцитів. Еритроцити – це червоні кров'яні тільця, які знаходяться в нашій крові. Функція кров'яних тілець – це перенесення кисню за допомогою таких макромолекул, які називаються гемоглобін. Гемоглобін у легенях зв'язує молекули кисню, потім. Еритроцити переносять гемоглобін, окислений на периферію, по судинах, де вони відновлюються, тобто кисень свій віддають, і потім рухаються назад вже як венозна кров, знекиснена. Зне точніше, цей, це явище відомо вже давно. І давно відомо, що по судинах еритроцит розповсюджується не поодинці, а такими стовпчиками. Це цілком зручно для них з погляду зменшення тертя, полегшення руху вздовж достатньо вузьких судин. Але виявляється, що якщо кров витягнути із організму, дати їй певний час для Самоорганізації, як то кажуть, і подивитись в мікроскоп, то ми здивуванням побачимо, що і поза судинами еритроцити вишиковуються у такі так звані монетні стовпчики. І зовсім не зрозуміло, яка ж може бути функція у цих стовпчиках поза судинами. Це явище відомо повторюю вже років 100, а може і більше. По-перше, не зрозуміло, чого вони так вишиковуються, а по-друге, не зрозуміло, як, які сили примушують їх так робити. Зовсім не може йтися про притягування якесь електростатичне. Ну, По-перше, тому що всі еритроцити заряджені, зовнішня оболонка заряджена негативно, вони б мали більштовхуватись. А по-друге, нагадую, що еритроцити знаходяться у оточенні плазми крові, яка сама по собі є електроліт, і будь-яка заряджена частинка, яка потрапляє в електроліт, одразу оточується шубою із іонів і стає нейтрально зарядженою. Отже, електростатики тут ніякої бути не може, Традиційно в біології вважається, що там може бути якісь невідомі, неототожені білкові молекули, якісь нитки, які притягують ретроцити. Може, і нитки існують. і Дійсно такі нитки. Бачили, але ловіть собі таку різиночку тоненьку. Вона може притягуватися, але ж вона сама по собі певну довжину має, вона не може із. Великої відстані притягнути до відстані нульової так, щоб, вона, щоб вони, наче як злиплися. Тому наявні пояснення якось не дуже добре працювали. А якщо пригадати ідею фріоліха, що за певних умов деякі ділянки біологічних об'єктів можуть коливатися у фазі з однаковою частотою, тоді приходимо до такої цікавої моделі, що. Ці диполі генерують змінне поле. І у нас кожен етроцит є невеличким генератором змінного струму. Неважко показати, що такі ділянки будуть притягуватися навіть і в. Електроліті, незважаючи на можливу якусь нейтралізацію з боку йонів. Відповідно, треба порахувати, які мають бути частоти, щоб йони їм не заважали. Частоти мають бути досить високими, щоб рухомість йонів не заважала. І виявляється, що це цілком дієвий механізм, який може забезпечувати, так от зліплюватися еритроцити в такі стовпчики. Чому вони це роблять? Ну, це вже питання біологічне, яка може бути у цього функція. А от з точки зору фізики, який фізичний механізм? Начебто такий, ну, ніхто поки що заперечити не може, чому б такого не могло бути. Другий Приклад, він відомий ну, приблизно 50 років, але він цікавий тим, що він досить легко відтворюється в лабораторних умовах, навіть в умовах шкільної лабораторії. Явище називається діелектрофорез. В перекладі, це означає рух частинок діелектричних частинок або незаряджених частинок в неоднорідному електричному полі. Якщо у нас є неоднорідне поле, ось як намальовано, наприклад, точковий заряд і якась пластинка, то поблизу точкового заряду у нас силові лінії будуть згущуватись, і неважко показати, що незаряджені частинки, незалежно від того, що вони зроблені, чи це діелектрик, чи провідник, вони будуть рухатись в бік згущення силових ліній. Це називається так звана ДЕФ-сила або діелектрофоретична сила. Яка може бути записана ось за допомогою такого виразу? Це деяка функція діелектричної проникності середовища і частинок, і помножити на такий оператор, який має назву градієнт. У вас вже сьогодні була векторний добуток, але ну, ще у вас один із таких операторів із векторної алгебри – градієнт. Це вектор, який показує напрямок найшвидшого згущення силових ліній. Зверніть увагу, що тут є градієнт, Е в квадраті, це напруженість електричного поля, тобто, незалежно від знаку заряду, частинка буде втягуватися у бік згущення силових ліній. Ну, Начебто явище дуже просте, майже елементарне, не дуже зрозуміло до чого тут біологія. Але повторюю, дослід. Можна відтворити в шкільних умовах, от вгорі така простенька схема. Бачите, два електроди у вигляді двох голок. До них підключається змінний, змінна напруга, не дуже велика. Це може бути кілька десятків вольт. І головне, щоб можна було змінювати частоту, але частоту змінюється теж в цілком реальних межах. Це звукова частота від 100 Гц до, наприклад, 100 МГц. І потім ми капаємо між електродами якусь біологічну речовину. ну, наприклад, саме просте – те, це е, суспензія дріжджів, звичайних дріжджів, які там продаються у нас там 2 гривні пачка. Їх треба розвести, е, приготувати для них таке комфортне середовище, і капнути, і спостерігати під мікроскопом, як вони себе поводяться, в різних електричних полях. І ми несподівано побачимо, що при деяких частотах дріжджі прилипають до електродів як залізні ошурки до магніту. Вони несподівано із великою швидкістю просто так. З усіх боків, наче як швидко злипаються і от утворюють такі волохаті такі образи. Якщо б нам вдалося якимось чином поміряти залежність цього руху від частоти, то б ми, наприклад, побачили таку дивну річ, що свіжі дріжджі, які щойно вирішені, щойно виділені із от, біологічного матеріалу, мають. Таку резонансу подібну характеристику, тобто на деяких частотах вони дуже сильно взаємодіють, на інших частотах взаємодіють слабше. Якщо дріжджі більш старі, в них ефект цей досить приглушений. Ну а наприклад, для мертвих дріжджів, які представляють собою просто мішечок із там біологічними речовинами, то взагалі ніякого ніяких наслідків ми б і не побачили. Іншими словами, чим активніша, чим молодша, чим більш життєдайна клітина, тим вона е сильніше відгукується на оптичний пункт. Ну і знову ж таки, згідно з Фріоліхом, можна собі уявити, що за певних умов при активному функціонуванні дріжджова клітина представляє собою такий е узгоджений ансамбль е диполів, який коливається, ну, наприклад, з частотою 9 в 5 Герц. Звичайно, що воно буде притягуватися до відповідного полюсу. Цей дослід можна зробити ще більш красивим. Якщо взяти, наприклад, такий порошок дуже дрібненький, такий як ледь-ледь видно в мікроскоп, але порошок із великою діалектичною константою, ну, наприклад, п'єзоелектричний порошок, який діалектичну константу має там кількасот одиниць. І е, досліджувати одну ізольовану дріжджову клітину в середовищі, в якому е, цей порошок теж е, ну, існує. Це е, в живильному певному середовищі дріжджова клітина і оцей порошок. Е, якщо надати дріжджовій клітині комфортних умов, вона через певний час поділиться. Якщо ми подивимось е, через мікроскоп, на картину оцього порошку, то ми побачимо, що ці малесенькі часточки після ділення вишиковуються наче як вздовж якихось силових ліній. Тобто, клітина в момент своєї ділення вона генерувала електричне поле. Ось це називається мікродіелектрофелес і теж цілком реально зробити його в шкільних умовах. І, мабуть, найбільш Такий соціально важливий наслідок ідеї Фріоліха полягає в тому, що сам Фріоліх свій час передбачав надзвичайно високу чутливість біологічних об'єктів до електромагнітних хвиль. Ну, я би сказав так, аномально високу чутливість. Хіба що він точно не зміг порахувати, про які частоти йдеться? Але через там, 10 років після того, як Фріолік запропонував свої свою модель. Було доведено, що живі клітини, більш того живі організми різної організації, надзвичайно аномально. Я б навіть додав би таке піти, фантастично чутливі до електромагнітного випромінювання міліметрових довжин хвиль, які відповідають частотам 50-60 ГГц. Це так звані гранично високі частоти. Ця незвичайність цієї чутливості полягає в тому, що вони відгукуються на окремі лише частоти, і це, ну, це ми можемо тлумачити як певні резонанси, і вузькість з цих резонансів складає одна десятитисячна одиниця. Навіть важко собі уявити такі приймачі. Які ну, нормальні фізичні, напівпровідникові приймачі, які працюють на таких вузьких резонансах, це треба докласти серйозних зусиль, щоб такі, таку схемотехніку мати. Крім того, живі системи, виявляються чутливі до надзвичайно слабких рівнів збурення. От, Наприклад, окремі клітини можуть відгукуватися деякими біологічними наслідками. На потужності порядку, ну тут бачите, скільки, одна десятитисячна мікроватт на сантиметр в квадраті, тут квадратика нема. По осі Y відкладається біологічний ефект. Що це може бути? Ну, В простішому варіанті це, наприклад, швидкість розмноження тих або інших клітин, швидкість якихось біохімічних реакцій і багато чого, включно до того, що навіть може при таких. Частотах і при таких незначних потужностях спостерігатися, як це не звучить жахливо, навіть летальний ефект. Тобто клітини можуть раптово померти при потужностях, які ну навіть пристроями поміряти нам не вдається. Деякі, ну, деякі досліди такі демонструють потужності, до яких ще у нас немає відповідних приймачів. Да, ну і тут варто б сказати, що одразу наштовхуєшся на таку думку. А чи не шкідливі ті мобільні смартфони, які ми повсякчасно використовуємо, носимо біля голови, постійно слухаємо? Це надзвичайно серйозна соціальна проблема, але те проблема окремої, так, мабуть, окремої лекції або будуть питання. Я на них відповім. Які, як фізика живого на це питання відповідає? Виявляється, що когерентність може проявлятися не лише в діапазоні низьких частот, про які ми говорили, а і в оптичному діапазоні, що для слов, «когерентність» більш прийнятно. В 30-х роках ХХ століття наш співвітчизник, біофізик Олександр Гаврилович Гурвич, уроджені з Полтави, який більшість свого життя провів за кордоном у Німеччині. Зробив дуже цікаве відкриття. Він показав, що від корінця цибулинки, якщо корінець цибулинки відрізати кінчик, то, а і до відрізного кінчика близько підвести інший корінець, то в другому корінці починає активно відбуватися явище, яке називається мітоз, тобто народження нових клітин. Якщо між цими корінцями поставити якусь перешкоду, то виявляється, що цей мітоз залежить, чи взагалі його наявні, чи відсутність, залежить від матеріалу. Наприклад, якщо поставити звичайне скло, мітозу не буде. А якщо замість скла поставити кварцову пластинку, знов таки мітоз спостерігається. Скло від кварцу відрізняється тим, що кварц пропускає ультрафіолетові промені. Відповідно, Гуріч запропонував. Таку ідею мітогенетичного випромінювання, тобто, це деяке випромінювання в ультрафіолетовій області, яке призводить до ділення клітин в іншій біологічній системі, розділеній певним там, ну, повітря чи якоїсь небіологічної речовини, це явище настільки Цікаве, що настільки цікаво, настільки може тягнути за собою наслідки, що його перевіряли в різних варіаціях, і один із найбільш таких приголомшуючих, ось такий: От взяли, взяли дві колби, до, приєднали через кварцу пластинку їх дно до дна, на кожному, в кожній колбі взяли таку. Тканину біологічну і почали залили колби в живильному середовищі, почали їх повільно обертати, щоб ці тканини ну, відчували себе достатньо комфортно протягом тривалого часу. Вони повертаються, тобто, колба пів періоду знаходиться в живильному середовищі, тканина півперіоду знаходиться в живильному середовищі, в пів періоду сохне, це все під комфортною температурою фізіологічною. Отже, дві тканини розділені ультрафіолетовим, точніше розділені кварцом склом, і передаватися там може від тканини до тканини лише ультрафіолетові проміні. Ніякої хімії, ніякої зарази туди передатись не може. І що виявилось, якщо у нас одна тканина зараджена ну, такою модельною, боле... хворобою називається саркома, то ця саркома передається з точністю до малюнку, до Таму малюнку пошкоджень передається і на ізольовану другу тканину. Це такий результат, який взагалі то усвідомити дуже важко. Отже, через ультрафіолетові промані передається якась інформація, яка може не лише створити мітоз, ну, наче якусь позитивний наслідок, але й негативний передати дуже таку злоякісну хворобу. Якщо вже зайшлося про оптику. То от можна, я можу тут показати, як мені вдалося ці зареєструвати хвилі самотужки, треба взяти від цибулинки, відрізати корінці і розташувати її над фотопластинкою, яка прикрита кварцевим склом. Все це робити у темряві. А потім ну, залишити на тривалий час, а вже через певний час взяти цю фотопластинку і проявити її, і я окремо побачив дві плями. Яку пояснити ніяким капанням соку не можна, бо воно було закрито пла... закрито склом? Це, ніж інше, як наслідки мабуть випромінювання ультрафіолетових променів із корінців цибулі? Якщо вже зайшлося про оптику, то ще є дуже цікаві такі оптичні наслідки, які, врешті, нам знадобляться пізніше, показано. Ну, точніше, давно вже відомо що по стеблинах. Може розпс по стеблинах деяких рослин, може розповсюджувати світло, і яке забезпечує нам так званий що фототропізм, який ви всі чудово знаєте, що там, наприклад, кажуть, що соня, соняшники чи там рослини намагаються розташувати значить, свої листя і свої квіти ближче до сонця, тобто зорієнтувати їх в бік сонця. Виявляється, що за це відповідають певні органи, які знаходяться у землі. Тобто туди, до цих органів ще світло якось має дійти. Ну і вже було доведено, що по стеблинах світло може розпосюджуватися на десятки сантиметрів, як по оптичних світловодах, і, мабуть, це, це, і є це явище, і лежить в основі так званого фототропізму. Але несподівано виявилось, що і в організмі людини є такі канали, по яким світло. Чи принаймні електромагнітні хвилі можуть розповсюджуватися із значно меншими втратами, аніж по іншій тканині. Ось приклад, коли до певної точки на нозі приклали інфрачервоний лазер, а потім за допомогою тепловізору дивились, як випроміння лазеру розповсюджується вздовж кінцівок. Отже, ми бачимо, що воно розповсюджується, точніше, оце інфрачервона оця хвиля чи інфрачервона. Збурення, воно локалізовано ну, достатньо невеличкій області, яка відповідає як не дивно, так званому китайському меридіану. Це такі умоглядні лінії, які не мають фізичного тлумачення, але відомі вже кілька тисяч років. І на існуванні цих ліній, і на відповідних точках входу-виходу базується е, така дуже суттєва, е, зараз розвинена е, східна медицина. Вдалося поміряти ще більш, вдалося знайти ще більш цікавий ефект. Отже, ці точки, які таким емпіричним, дослідним шляхом було знайдено там, кілька тисяч років назад, і на які, впливаючи на які можна якось чином лікувати організм, можна спробувати вплинути на них, ну посвітити на них лазером. І виявляється, що якщо ми посвітимо на одну точку лазером, то із другої точки буде виходити оце лазерне випромінювання. Воно, звичайно, в тканині поглинеться у багато тисяч разів. Звичайно, що оком ми не побачимо, але чутливі фотоприймачі можуть зафіксувати ось таке, такий транспорт світла по лише деяких виділених каналах. Людського організму. Якщо ми будемо світити якусь іншу точку, то ми нічого не побачимо. Отже, деякі вчені вважають, що ось такі так звані китайські меридіани – це просто є наслідок, рудиментарний прояв якоїсь е е е такої, е умовної нервової системи, яка виникала на ранніх етапах еволюції як запасний варіант, але врешті вона не прижилася і залишився тільки ось такі ледь помітні її наслідки. Ну, і тепер, нарешті, переходимо до того, чому ж про фізику живого ми ведемо мову на фізичному факультеті. Виявляється, що вже фізика живого в такому закінченому варіанті, в усталому варіанті, бере початок саме із фізичного факультету, коли всередині 80-х років три вчених, Андрій Білий і Січко опублікували статтю, точніше, вони зробили відкриття публікували статтю, яка наробила в світі чимало такого розголосу, вже було слово резонанс, тобто такий резонанс, який збурив такий науковий світ. І йдеться про те, що О, йдеться про те, що хвилі міліметрового діапазону можуть впливати на організм людини. Але не просто впливати, а по-перше, впливати через оці самі точки китайських точки, які лежать на китайських меридіанах, і при цьому вплив відбувається, ну, такий надзвичайно специфічний. От зараз, якщо ролик нам буде працювати, ви побачите. Ось до певної точки підводять генератор міліметрового діапазону, генератор включають, і що ми бачимо, ми бачимо такі. Скорочення не підсвідомі під скорочення. Найбільш цікаво, якщо ми потім до тої точки підведемо магніт, оці е, біологічна реакція припиняється. Отже, ми маємо дуже цікаву фізичну е, модель пропозиція. Тобто є міліметрові хвилі, які якимось чином взаємодіють з біологічною речовиною, а є магнітне поле, яке цю взаємодію, Ну, певним чином, блокує, на основі цього явища було побудовано багато цікавих біомед... біологічних, ну, медичних ді... діагностичних процедур і лікувальних процедур. Але до того, от зараз я ще один ролик покажу: ви побачите, от на це явище запрошували. Різних наших видатних вчених, фізиків, біологів, академіків, чиновників от ви побачите, як це відбувалося, і подивіться на їх обличчя, дещо вони такі були ошелешені. Давайте, оце знову таки демонстрація цього явища, як я щойно показав. Ось їх заводять і показують на рух. А от дивіться, які в них. Приголомшені обличчя. Тобто вони побачили речі, які пояснити з погляду фізики, з погляду традиційної медицини було неможливо. Ось така річ. Повторюю, що на основі так, треба нам це прокрутити. Так, тепер. Ага. На основі таких речей, таких дослідів було створено. Передові технології медичні технології, і в основі чи головним фундатором таких медичних технологій виступає один із фігурантів цього відкриття, наш факультетський фізик, професор кафедри ядерної фізики Сергій Пантілімонович Сітько. Ну, власне, можна назвати і першу, одним із першовідкривачів цього цікавого явища. Він двічі номінувався на Нобелівську премію фізики, і саме він увів у лексикон поняття квантова фізика живого. Але крім того, що він зробив такі деякі концептуальні припущення, які суттєво розвинули ідею Фрьоліха, він ще і створив ефективні методики лікування і діагностики за допомогою хвиль дуже слабеньких, дуже малоінтенсивних хвиль хвилі міліметрового діапазону. Які вводились в організм через оці точки акупунктури. І існувало такий перелік, чималий перелік хвороб, які вдавалося лікувати з більшою або меншою ефективністю. Це не, по-перше, не медикаментозний вплив, по-друге, це фактично безконтактний вплив, здійснюється він ну, за кілька сеансів вже відчуваються серйозні. Лікувальні ефекти. Ну і настільки це було яскраво і цікаво, що метод професора Сітька газета New York Times назвала медицину 21-го століття. Звичайно, виникає питання, чому ж воно зараз не працює. І ви, люди дорослі, розумієте, що в який час ми живемо. Зараз ми переживаємо черговий бум, фармакологічний бум і фармакологічна промисловість, вона надзвичайно така, це вигідне вкладання грошей, і пропонувати безмедикаментозні засоби лікування, власне кажучи, дуже і дуже важко. Подолати оцей оцю навалу лікарських засобів дуже важко. І тому десь на периферії лише наших медичних закладів ці методи продовжують існувати. Сам же Сергій Пантелеймонович пішов з життя, але він до останнього року сам особисто здійснював це лікування вже в такому центрі невеличкий, який залишився. Ну і ще один фігурант, від, відкрили, один із цієї трійки, який відкрили, ви бачили його відеоролику: це Михайло Улянович Білий. Член кореспондент Академії наук, він був ректором університету в 70 85 році. І саме він е при кафедрі оптики е створив, організував лабораторію фізичних методів ранньої медичної діагностики, де почали вже фізики вивчати оце надзвичайне явище, і звідки ідеї фізики живо почали завойовувати світ. У 1989 році у Києві відбулася надзвичайно представницька. Конференція, міжнародна конференція, за участю багатьох тих фізиків, про яких йшлося, ну зокрема, особисто Фріоліх приїжджав. Так, і було запропоновано саме в 89-му році новий термін, нову науку, фізика живого. Пріоритет, виникнення якої, власне, і віддавався. Київським фізикам, Київському, от цій київській школі. Тому ми можемо, ну, по-перше, порадіти за нас. Ну а по-друге, все ж таки якимось чином намагатися долучитися до цього напрямку. ну, Це кафедра оптики, де час від часу такі задачі намагаються вирішувати. На фізичному факультеті є і інші підрозділи, які займається біологічними якимись проблемами. Так що ми чекаємо на молодих вчених, які небайдуже ставляться до таких надзвичайно цікавих проблем, не бояться складнощів, не бояться занурюватись в нові галузі науки. Ну, бажаю вам знайти себе, знайти свої інтереси, знайти себе на цьому тлі. Дякую за увагу! Задоволені відповім на ваші питання, якщо такі будуть. По перше, дякую велике за лекцію а по друге, от мене питання. Да. Я от часто питав е вчителів, е що з приводу мікрохвильовки, як вона впливає на людину. Я чув діаметрально різні відповіді. Що мені цікаво, що ви з цього. Ну, вперше, що я маю сказати, що мікрохвильовка в принципі більш-менш захищена. Так? Якщо там придивитися, то на ній, на передньому склі є така сіточка спровідника, і тому вона випромінює, ну, скажімо так, випромінює лише якісь залишкові хвилі, які вважаються, що не є шкідливими. По-друге, мікрохвильовка випромінює частоту на порядок менше, ніж міліметрові хвилі це 2 ГГц, 2,45 ГГц. Ну, це теж дещо зменшує ризики. Є інша проблема, і от, до речі, над цією проблемою ми і працюємо. На фізичному факультеті і проблема полягає в тому, що мікрохльова мікро обробка харчових продуктів може суттєво спотворювати їх. Ну, якість цих продуктів, ну, це більш складна проблема. Тут вже треба долучатися і хімія, і біологія має бути, щоб якісно цю дивитись. Я би сказав, що більша небезпека значно більша. Іде від наших гаджетів, від наших телефонів. Вони працюють в принципі на тих же несуча частота це ті ж одиниці ГГц, але ці Гігарців ніхто не блокує, ніяких захисних покриттів немає, і вони безпосередньо потрапляють на організм. А якщо ну, там порахувати все як слід, то виявляється, що наші смартфони випромінюють не лише основну гармоніку. А і другі гармоніки, третя, четверта, п'ята, і, наприклад, в області вже міліметрових хвиль, хоча формально там потужність дуже і дуже маленька, але вона все одно більша за потужність, яка призводить до суттєвих біологічних наслідків, про які я казав. Отже, відповідь така, що мікрохвильова пічка, ну, начебто, в першому наближенні, може вважатися відносно безпечною, якщо вона звичайно закрита і працює в режимі, там все. Закрито, а увагу треба звертати на можливу, дуже потенційно можливу небезпеку наших смартфонів, від яких ми аж ніяк не можемо відмовитись. Тобто телефон небезпечніший, небезпечніше, ніж захищена мікрофоном. Звичайно, да, звичайно. Телефон він не захищений. Якщо ми його будемо щось замотувати, він сигнал не буде приймати, не буде випромінювати нічого. Пічка, вона поле зосередження всередині. І то, що з неї там витікає, це залишкові хвилі, які ну, в сотні, в тисячі разів менше, ніж то, що вшли. Ну, Я б сказав навіть так, в мільйони разів. Все ж таки сітка достатньо гарно закриває. А мобільний телефон він відкритий. Один ват, який він відпромінює, потрапляє на нас. І на наших Той. сусідів. Так, будь ласка, ще питання. Так, Артем Сачко тяг на руку. Слухай. Так, є таке запитання щодо ось їх, ось цих саме цієї, типу медицини. Чого саме міліметрові хвилі на це впливають? Чи є це комусь типу, чипулося типу типу 50 років тому там з'ясували, що вони такі впливають, але чи з'явилися якісь там якісь. Фізичне підґрунті, чому якесь там матеріальне? Це та дуже пояснення. цікаве питання. Надзвичайно. Ну, по-перше, ну, навіть по друге, по третє. Чому саме міліметрові? Точніше так, як до цього прийшли? До середини 60-х років в міліметрові хвилі, в міліметровим займалися виключно військові відомства. Це була такий частота, ну, військова частота супутного зв'язку і так далі. І лише в середині 60-х років генератори мітрових хвиль стали доступними для науковців. Це перше. Можливо, б відкрили б раніше, якби були в наявності такі генератори. Чому саме міліметрові хвилі? Це дуже цікаве питання, і на нього можна сказати, тільки є одна версія. Версія така неординарна полягає в тому, що якщо розглянути поглинання атмосфери, Земної атмосфери, то виявляється, що в спектрі поглинання чи в спектрі пропускання є смуга фактично повного пропускання, яка відповідає приблизно тій частоті 40-60 ГГц. Отже із, із зовнішнього світу на землю потрапляє оцей вузький діапазон. О, стоп, щось я. ні Ні-ні, навпаки, це вона поглинає. Саме 40-60 єгц це поглинає хвилі, які потрапляють в нас із зовнішнього світу. Можна спробувати пофантазувати так, що за часи еволюції всі організми, так би мовити, виключили оцей чинник від, як зовнішній чинник, і включили його ну, в якісь свої власні механізми. І тепер можна вважати, що ми. Впливаючи на організм міліметровими хвилями, оцими 40-60 ГГц, наче як втручаємось у власний інструментарій організму. Ну, це така омоглядачка. А, мав... а фізичної моделі, фізичної моделі, як не дивно, на сьогодні немає. На що саме впливають міліметрові хвилі, який фізичний механізм? Є, декілька є, але на сьогоднішній день визначеного механізму, який би споростався крапки, немає. Оцей надзвичайно цікавий момент. Що ефекти є, лікування йде, а фізично ми поки що ну, не дуже впевнені, на що ж воно впливає. А з цими з тромбоцитами, як вони вишуковуються, там Еритроцити, А еритроцити. Еритроцити, еритроцити, як вони вишуковуються. Там вже при дум, там вже типу якесь обгруптування на основі теорії когерентності вже придумали? чи ще теж? Ні, так, так, да. я до того, що вишуковування еритроцитів в стопчики, можна пояснити за допомогою фріоліхівської концепції, так, можна пояснити. Точніше, так, дуже важко її спростувати. Вона цілком робоча ця гіпотеза. І достатньо багато зараз є дослідників, які на цю тему працюють вже останні роки. Можна статті пошукати, працює в цьому напрямку. Єдине, що для еритроциту це поле поміряти важкувато, воно дуже і дуже слабеньке. Але повторюю: це механізм дуже гарний, дуже такий ну, ймовірний. Не можна сказати, що він єдиноможливий, можливий, але просто його важко спростувати. Він працює. Як ну і на папері працює, і ми бачимо ці стопчики. А іншого механізму, ну такого більш нормально, ну поки що не запропонували. Ось така відповідь. А, Там теж але, є взагалі... над чим працювати. А є ще якісь взагалі досліджені приклади роботи цього механізму, наприклад, в організмі людини? Е, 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 ні, ну як не механізму людини, якщо йдеться про концепцію Фрьоліха, От, звичайно, що є і інші приклади провід цієї концепції. Просто за браком часу я деякі слайди по значить, видаляв. Ну, по перше, вони вимагаються ж таки більш ґрунтованої підготовки в області фізики. Є е, щонайменше там кілька дослідів, які. Точно ну, можуть бути пояснені виключно із концепції Фріоліха, інші пояснення до неї просто не підходять. Є такі речі, їх не дуже багато, чесно скажу, не дуже багато, але інших механізмів там немає, в принципі. Тому просто все упирається в, ну, скажімо так, можливо, недостатньо соціальне замовлення роботи фізики в цьому напрямку. Якби от, вона б мала таку ж популярність, як нанофізика там чи в свій час високотемпературна провідність, коли там, половина всіх фізиків кинулись в цю галузь, тоді було в просування. А так, в цій галузі працюють відносно невелика кількість ентузіастів. Ну і тому воно просувається досить повільно, і ми багато чого ще не знаємо. Добре дякую, будь ласка. Скажіть, будь ласка, а який вплив Wi-Fi е, е, має на людей? Ну, я думаю, той самий. Ну, ну Wi-Fi, це у нас, е, наскільки я розумію, е, інфрачервоне випромінення, так? Здається, через інфра інфрачервоні хвилі передається. Якщо вони когерентні, а вони, скоріш за все, когерентні, бо це сигнал. Вплив може бути ну, бути якийсь вплив. Але наскільки я так, знаю літературу, то були намагання якісь ефекти зафіксувати, воно не зафіксовано. Можна працювати в цьому напрямку, ну, для цього треба просто мати ну, певні, певні біологічні об'єкти, ну, ті ж самі там дріжджі, наприклад, і біля випромінювача відповідних хвиль, там, намагатися якісь робити порівняльні досліди. Але наскільки я знаю, таких явних ознак впливу Wi-Fi на життєдіяльність організмів різних рівнів, ну, свідчити про це не можна поки що. Треба дивитись в літературі, література на цю тему є, можна на неї посилатися, але таких явних ознак немає, поки що, наскільки я знаю. Хоча Wi-Fi здається, це теж таки мікро. Ні, Wi-Fi це все ж таки мікрохвилі. Там 2,4-5. Ні, ні, це ні. Це... Якщо це мікрохвилі, тоді питань нема. Це ті ж самі хвилі, що і мікрохвиля пічка. Да, це я трошки переплутав з Bluetooth, мабуть. Да, тоді вони, напевно, що впливають, але більшу загрозу складає той смартфон, який біля голови знаходиться. Так, ви одразу мозок свій опромінюєте. Wi-Fi він якось розголоджується по приміщенню, і все ж таки густина енергії там на порядки менша, ніж смартфоні. Я думаю, що механізм може бути той самий. Повторюю, що е, значно легше робити досліди, якщо там біля біологічного об'єкту поставити смартфон і дивитися, як він на нього впливає, чим значить оцей роутер. Ну, власне, це одне й те саме тільки потужності різні. І це, до речі, все в, в можливостях навіть і школярів. Не кажучи вже про студентів і про дослідників. Це можна робити самостійно. Трошечки опанувати якісь там біологічні об'єкти. Ну, бачите, я там від цибулі корінці відрізав, сфотографував. Цих будь-хто може зробити. Дріжджі можна самостійно вирощувати. Якихось там мурашок, мух. На них можна впливати. Рослини. Нічого особливого тут немає. Було б бажання. І терпіння, без нього в фізиці ніяк. У нас обмежений час. Шанові ну, питання. все тоді, так. Да. Дякую за увагу. питання, задавайте однак все останнє питання. Якщо немає, тоді. <світ> немає питання. Ну, питань немає, так. Да. Дякуємо, Андрію Васильовичу, за чудову лекцію. Нет. Будь ласка.